Зайва вага. Що це таке? Це резерв? Про запас організм накопичує? Чи це все-таки шлаки і токсини? Думки розділилися, але в більшості хочу сказати, що в літературі розписано, що десь 5% це точно про запас енергії, жиру, води, а 95% це є токсини. Слизь може бути. Бачите, як воно все дає про себе знати. Організм зайве, що ви з'їдаєте, а у нас апетитно, ми можемо сучасну їжу з'їсти, в яких є харчові добавки, тобто ті сполуки, які почали додавати з 2000 року в харчовій промисловості, в продукти харчування. Єшки – це консерванти, барвники, ароматизатори та інші хімічні сполуки. В нашому організмі вони не засвоюються. Вони накопичуються в печінці у вигляді токсинів. І оці токсини, коли накопичуються і печінка проводить детоксикацію, вона його потихеньку жовчу, воно виводиться в кишковик, виходить, і потім назовні. Тобто через першу систему видільну, тобто кишковик, оці токсини з нас виходять. Але буває, що токсинів більше вийшло, чим потрібно, і кишковик не справився своєю роботою. Тоді друга видільна система – це наші нирки. Воно попадає тоді в кров, а кров чиститься нирками, і тому нирків, одна із функцій нирок – це виводити токсини. Але нирки можуть вивести ці токсини при умові, якщо ми зберігаємо водний режим. Тобто, якщо ми п'ємо водичку. Якщо ми зранку встали і починаємо свій день склянки теплої водички, ну тоді й запрацює і травна система, і видільна система. Тому що сича утворюється, коли є вода. І 80% наших токсинів водорозчинні. І тому я рекомендую все-таки не забувати протягом дня пити водичку, не тільки зранку, а й протягом дня хоча б ковток, два ковтка протягом півгодини. І так можна до 7 вечора, хоча до 7 годин вечора нирки вже не так активні. Їм треба відпочити. І тому пийте водичку, очищайте свій організм, не накопичуйте зайву вагу, і буде все добре. Але якщо нирки не справляються своєю роботою, ну тоді і печінка не справляється своєю роботою, і накопичує там, і вона не співається все переробити, тоді організм ці токсини на периферію відправляє. А коли відправляє на периферію, то вони в жировій тканині, під шкірою в нас там є такі клітковини, де вони і відкладаються. І це воно у нас називається як целуліт. Тобто целуліт – це жир плюс токсини. І разом вони там, бачите, руйнують оцю жирову тканину, творюється така корочка апельсинова. І вона є не тільки в жінок, ну і в чоловіків, вже і в дітей, бо тому що дітей підсадили під цю сучасну їжу, а там токсинів дуже багато, тобто харчових добавок. І в майбутньому воно буде тільки рости. Тому треба балансувати, думати, що їмо, що п'ємо, бо в солодких водах, в сучасній їжі, особливо в смаколиках, дуже багато оцих харчових добавок, які в нашому організмі накопичуються у вигляді токсинів. Ну ви скажете, як вичислити, чи є в мене зайва вага, чи нема. є формула індекс маси тіла. Ну не та, що взяти зріст, відняти 100 і плюс-мінус 5 кілограм, і це норма, чи ні. А як узнати індекс маси тіла, чи я даю цю формулу, масу поділити на зріст людини в квадраті. Тобто взяти зріст, помножити ще раз на зріст людини, тобто 1,73 на 1,73 число цифрою, через кому ще дві циферки. І потім берете масу свого тіла і ділите на це число. І у вас вийде якийсь індекс маси тіла, вийде якесь число, наприклад, норма, щоб ви знали. Якщо 18,5 до 24,9, то це є норма, показник маси тіла. Тобто в цих параметрах людина повинна мати масу тіла до кінця життя і не повинна поправлятися. А якщо поправляється, значить не спрацьовує або кишковик, або нирки, тобто
обмін речовин не так відбувається. З роками воно накопичує. Не та енергія, щоб його вивести це все, як воно виводилося, може, в молодості. І тому з роками у нас і зайва вага виникає. А от індекс маси тіла з показником 25-29,9 – це є зайва вага. Тому треба задуматися, чому накопичуються уже токсини в вашому організмі, і що з ними робити, і який режим, раціон треба поміняти продуктів харчування для того, щоб покращити свої показники. З 30 до 34,9 – це є вже перша стадія ожиріння. З 30, ще раз кажу, з 30 до 34,9 – це є перша стадія ожиріння. З 35 до 39,9 – це є друга стадія ожиріння. І більше 40 індекс маси тіла, отака цифра, кого виходить, коли розділити масу на зріст людини в квадраті, то це є вже третя ступінь ожиріння. Це є вже хвороба. Є над чим працювати.